шановні друзі, до вашої уваги ще одна така от горілочка класна, вона більша, ніж попередня. Зараз немає світла, тому буду вам її показувати. Як бачите, вона красиво розкладається і можна ставити досить великий посуд. У мене тут така обстановка тепла. Бачите, по розмірам майже як навіть більша, ніж така доросла горілка від великого балону. І теж є п'єзопосуд, бачите. Дуже просто кріпиться до балона. Запустив газ, натискаю кнопочку і все горить якраз супер. Можна збільшувати, бачите, досить сильно, можна зменшувати. Класна штука.